Навіть дощ не зміг понизити градус кипіння людей, які зібралися під стінами Академії наук. Тут зібралося одразу два мітинги – зоозахисників та мисливців. Природоохоронців просто розлютила поведінка міністра екології та природних ресурсів. У лютому Остап Семирак підписав наказ про абсолютну заборону полювання на лося строком на 25 років. Але перед початком сезону він раптово передумав і дав дозвіл на відстріл 160 сохатих. Той ліміт, який був затверджений на сезон полювання цьогорічний, є мінімально можливий. Наступний крок, який ми спільно запланували провести спільне дослідження популяції лося європейського. Тому зоозахисники і просять науковців внести лося до Червоної книги. Внесення лося до Червоної книги – це один із механізмів, який дозволить його захистити. Натомість представники мисливських угідь переконують, Червона книга – то хибний шлях. Зубра занесли в Червону книгу. Ведмедя занесли в Червону книгу, рис занесли в Червону книгу. Чисельність даних тварин даного виду зменшилася. Не буде цікавості для ведення господарства. Браконьєри автоматично його знищать. І взагалі такою забороною під удар ставлять серйозний бізнес. Зниження популяції лося мисливці називають просто вигадкою. Зірваний контракт. Був рів оленя і рів лося у вересні місяці. А ми не полюємо. На нас дивиться, як на яку-то дику державу, з якими неможливо працювати і мати ніяких контактів. Владислав теж досвідчений мисливець, але він на боці захисників тварин. Я бачу, лося менше кожен рік. Його вже добили майже до кінця. От ті всі цифри, які ми сьогодні чули, 6 тисяч лосів в Україні – це вигадки. Скільки лосів в Україні – точно невідомо. Як тільки випаде сніг, їх мають порахувати. Але на відстріл ця цифра вже вплине. Адже комусь дуже хочеться влаштувати VIP-полювання і отримати рогатий трофей.